Цю гору сміття з різних куточків парку «Юність» прибирали близько 4 годин. У суботнику минулими вихідними взяли участь громадські організації міста та мешканці будинків, яким не байдуже, який вигляд має територія навколо їхніх домівок. Я живу в сусідньому домі і кожен день гуляю тут зі своїм дитином, зі своїми дітьми, у мене їх двоє, в цьому парку. І кількість мусора, воно насправді удивляло і бісило дуже сильно. Ми все чекаємо постійно, що хтось прийде і нам щось зробить. І оскільки я убедився в тому, що ніхто тобі не допоможе, якщо ти сам це не зробиш, то ми вирішили організувати суботник і навести порядок в тому парку, в якому ми насправді проводимо час. Ми наводимо порядок в домі і от постійно вирішили з допомогою одного з наших членів правління, жителів дому, навести порядок в нашому парке, потому что наши жители гуляют здесь, всем очень нравится, дети здесь гуляют. Хотим, чтобы вокруг нас было чисто и красиво. Несколько раз в год, когда позволяет погода теплая, мы всегда находим объект, больше всего нуждающийся, скажем так, в экологической помощи и проводим экологические акции вместе с ребятами из культурного центра и также активно приглашаем всех людей в городе, которым не безразлична судьба наших чистых парков, которые хочется, чтобы они были чистыми. Также мы регулярно проводим экологические акции на 411 батареи, потому что там очень большая территория и достаточно грязная. Особливо після пікніків. Витратити вихідні на прибирання громадської території. На таку пожертву здатні далеко не всі одесити. Своє бажання активісти пояснюють просто. Хочемо зробити своє місто чистішим. Мне кажется, что чистота в городе, кроме выше как бы, перечисленных инстанций, которые этим занимаются, зависит еще от каждого одессита. И если я могу посвятить в субботу 2 часа своего времени и пособирать стаканчики, мне кажется, от этого многое зависит. Если люди будут присоединяться, то общими усилиями можем сделать наш город чище.